Всім привіт з Миколаєва, півдня України. Ґрунтопокривні рослини для мене універсальні. Їх вирощую як невеличкі акценти на кам'яних гірках, в квітниках. Ефектно виглядають групою. Але ці рослини вражають не тільки під час цвітіння. Завдяки вічнозеленим листям можна створити живі картини у різні пори року. Як я подовжую декоративний вигляд ґрунтопокривних багаторічників, які маю правила по догляду та вирощуванню? Ця інформація буде у відео. Іберіс зростає на південному боці ділянки 5 років. Його швидкість низька, тому садівники використовують у якості низького бордюру, можливо, у садочку в японському стилі. Ця рослина буде успішно зростати на сонячних місцях, де кам'янистий або дренований ґрунт. Так виглядає іберіс після цвітіння в червні. Той самий сорт іберісу, але, на відміну від попереднього, більше отримує сонця. Зростає на невеликому кам'яному схилі, коріння потужне, рослина посухостійка, тому таке місцерозміщення для нього комфортне. Перше моє правило подовження декоративного вигляду – бажаєш компактну форму, тоді рослина повинна освітлюватись з різних боків, та не забуваємо, проводимо обрізку кожен рік після цвітіння. Якщо не виконувати кожен рік обрізку, то стебла оголюються, витягуються, а цвітіння тільки на кінчиках. В цьому випадку потрібна кардинальна обрізка. Ми не тільки обрізаємо сухі суцвіття, але й вкорочуємо довжину. Обов'язково залишаю декілька листочків на стеблах. Все зрізане йде на мульчу, або можна повибирати та вкоренити деякі живці. Працюю садовими ножицями чи секатором для трав'яних пагонів. Друге правило. Чим раніше багаторічник відцвів, тим раніше обрізаю все сухе, щоб рослина скоріш відновлювалась та не витрачала сили на те, що потім все ж таки обріжу. Виключення є. Це квіти, які вирощую, щоб отримати насіння. Ще правило. Намагаюсь обрізати на одному рівні, щоб був охайний вигляд. Не різало мені око. Бажано вкоротити кожний пагін, кожне стебло. Це стимулює кущення. Якщо обрізка кардинальна, це стрес для рослини. В спеку оголюються нижні стебла, листя, і вони можуть отримати опіки. Або рослина після обрізки у стані ступору. Тоді я застосовую стимулятор антистрес. Їх багато представлено на ринку садівництва, як бюджетні. Це і циркон, і епін, і бурштинова кислота. Так і можна комплексні препарати застосувати. Наприклад, мегафол, кендал, ізобіон. Крім стимулюючої функції, вони ще й живлять рослини амінокислотами, вітамінами. Ось кінцевий результат. Заглядаємо всередину. Тут можуть бути сухі, ось такі. Якщо є час, видаляємо. Немає часу, нічого страшного, воно засохне само, відпаде. Тому це не обов'язкова процедура. Нічого страшного. Бачите, обрізку зробила, листячко залишила. Все. Цікава рослина – це седум камчатський. Його багато на кам'яній гірці, а тут є ось такими фрагментами. Як я його обрізаю? І взагалі, чи потрібно обрізати? Дивіться, ось ці суцвіття, зараз вони ще більш-менш нічого виглядають. Але потім вони сухі, майже такі темно-коричневі і... Мені, наприклад, не подобається, як буде виглядати рослина. Тому я це все обрізаю. Не кожний, не окремо, а захватую рукою і таким, як
одним махом все це зрізаю. Захватую не тільки суцвіття, але й частину стебла. Десь я залишаю половину довжини. Тоді гарно наростає кущик. Він не розвалюється, ось так не оголюється середина його. Якщо ось так сталося, я менше, ось тут буду залишати приблизно сантиметрів 5. Головне залишайте з невеликими листочками. І воно поступово все заростає. Седумів багато, різновидів всі вони мають різну довжину, швидкість зростання, квітнуть у різний час. Але я помітила, що саме седуму камчатському, хибному краще робити обрізку кожен рік після цвітіння. Тоді він буде набагато гарніше виглядати. Це не важко зробити. Навіть можна дитині дати таке завдання. Ось так можна розмножувати седум. Білі корінці, смокчуючі корінці. І пересаджуємо на інше місце. Багато у мене цього седума, тому зараз не розмножую, хай собі тут зростає. Кінцевий результат – обрізки седуму. Гвоздика-трав'янка дуже популярна в садках України. Листя її як пір'ячко. Випаровує мало вологи, тому рослина досить посухостійка. Квітне у травні, червні, впродовж місяця. Після цвітіння я обов'язково її обрізаю. Я покажу на маленьких кущиках гвоздики, які восени пересаджувала. Достатньо тільки обрізати квітконоси. Якщо погано вкоренилася гвоздика, то краще не давати їй квітнути взагалі. Якщо гвоздика давно зростає, ви не стригли її, то може розвалюватись або оголюватись зсередини. Тоді вже потрібно поділити гвоздику та попересаджувати. Але це ми робимо не влітку, а восени. Якщо об'єми гвоздики великі, я рекомендую придбати маленький кущоріз. Він допоможе з обрізкою лаванди, пряних трав, невеликих злакових рослин, наприклад, вівсяниці. Також стригу самшит, санталіну. Є різні моделі акумуляторних кущорізів з різними насадками. Ціни залежать від комплектації, але більше всього у мене в роботі ось така маленька насадка, якою працюю. Цей прилад нагадує машинку перукаря. Тому я можу сміливо заявити, що у мене садівнича цирюльня. І тут має значення і фантазія, і взагалі бажання творити. Є в нашому садку і альпійська гвоздика. Вона відрізняється від гвоздики попередньої розмірами. Вона менше в 2 рази. Так само можна створювати цікаві та піарні форми після того, як відцвіла гвоздика. Чебрець або чабер полюбляє сонячні відкриті ділянки, де є відведення зайвої води. Комфортно йому на схилах кам'яних гірок. Чабер буває різних видів, тому і формують його по-різному. Навіть може зростати кулями вздовж доріжки. А я більше віддаю перевагу повзучим видам чебрецю.
Влітку цей багаторічник квітне, ми можемо милуватись квітучим килимом, а можна його обрізати. Лимонний чебрець дуже запашний, і я використовую його у кулінарії. Повністю зрізати стебла чебрецю не потрібно. Рослина може загинути. Ми тільки вкорочуємо довжину пагонів. Якщо декілька років не обрізати чабр, то його зовнішній вид погіршиться. Знизу буде підпрівати, оголюються зсередині стебла, тому своєчасна обрізка подовжить декоративний вигляд чебрецю. Армерія приморська. З нею все набагато простіше стосовно обрізки. Я тільки прибираю сухе суцвіття. Можна його залишити, щоб зібрати насіння, або воно падає в ґрунт і в наступному році з'являються самосійки армерії. Якось спробувала для більш чіткої форми пройтись кущорізом. Але це не сподобалось армерії. Вона пожовтіла, досить довго відновлювалась, тому більше я не експериментую. Цей багаторічник зростає 12 років в садку. Краще почувається в напівтіні. З часом поділити її потрібно та порозсаджувати. А зелені горбочки після цвітіння виглядають також цікаво, як і стрижені рослини. В нашому садку навесні один із перших зацвітає арабіс. Зростає, як невеличка річечка. І таким я сформувала його в минулому жовтні. Багато було самосіву, і рослини пересаджувала між камінцями. А самосів з'явився завдяки тому, що я почекала, коли повністю стануть сухими стручки з насінням. Їх можна зібрати та посіяти, де це потрібно, а можна зачекати, коли вони самі впадуть в ґрунт. Приблизно всередині червня все сухе, я вже обріжу. Від нашої спеки може пожовтіти листя, таке я теж обрізаю. А з помірним поливом на дренованому ґрунті арабіс швидко відновлюється. Я буду чекати на нові рослини, які восени буду так само пересаджувати на постійне місце. І моя біла річечка буде з кожним роком все більше і більше. Обрієта. Квітне навесні та восени впродовж 2 місяців. Для відновлення її вигляду я роблю обрізку після кожного цвітіння. Краще обрієта зростає на схилі або в квітниках, де немає застою води. Для того, щоб розросталась, я підсипаю ґрунт, змішаний з піском або нейтральним торфом. Тоді вкорінюються всі стебла і поливаю. Всі ґрунтопокривні рослини після обрізки можна підживити універсальним добривом, де азот, фосфор, калій у рівних пропорціях. Також можна додати стимулятор-антистресант, за який я розповіла раніше. Або підгодовуємо органічним добривом. Його дію ми побачимо вже в наступному році. Вже було відео на каналі по догляду за флоксом шилоподібним після цвітіння. Я надам посилання у закріпленому коментарі. Я сподіваюся, що і ця інформація, мої правила по догляду за іншими ґрунтопокривними рослинами теж була вам корисною. До нових зустрічей!